1 мільйон за один місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Продовжуємо наш ефір. Ми продовжуємо говорити про політику, міжнародну політику щодо України. Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник, виходить до нас на прямий зв'язок. Пане Максиме, мої вітання, слава Україні. Вітаю, героям слава. Ось ми говорили з попереднім експертом про підтримку Штатами України у цьому і в наступному році. Володимир Зеленський вчора зустрічався з двопартійною делегацією Конгресу США і, зокрема, заявив, що має план такий особисто презентувати план перемоги України Джозефу Байдену, потім кандидатам і від Республіканської партії, і від Демократичної партії. Ми із тих заяв, які звучать з Білого дому, можемо припускати, що це станеться десь наприкінці цього місяця. Деталі цього плану, який має представити президент, звісно, що нікому поки що не відомі, але аналітики зараз роблять припущення, що саме запропонує Володимир Зеленський лідерам США і іншим союзникам. Чи буде це кардинально там відмінне від його формули миру з 12 пунктів? Ось уже Більд пише про те, що Володимир Зеленський представить план, де буде передбачено припинення вогню на певних ділянках фронту. Що думаєте ви, що відомо можливо вам? Поки що, як такої інсайдерської інформації немає, витоків якихось, яким можна було б вірити, я не бачив. Точно, що можна сказати, що дійсно там можуть деякі пункти різнитись, якщо співставляти з формулою миру. Тому що наразі бачимо певний тиск на Україну з... Не те, щоб з вимогою, але з акцентом, щоб Україна представила реалістичний план, який би враховував усі аспекти, які є зараз, і наступальний потенціал Російської Федерації, і те, там, наскільки партнери можуть нас підтримувати. Бачимо, що в Німеччині відбуваються певні коливання, і тому дійсно там можуть бути деякі пункти, про які публічно, принаймні, говоритись найближчим часом ніхто не буде. Ну, там, я собі так припускаю, є пункт виведення всіх окупантів з української території. Перегляд цього пункту теж, напевно, вимагатимуть від нас? Цілком можливо, що, можливо, буде не так, як говорить той же Джей Ді Венс про якусь там створення демілітаризованої зони і так далі, але... Можливо, у нас будуть розглядати певний формат завершення гарячої фази цієї війни до повернення до кордонів 91-го року, скажімо так. Ось Sunday Times теж пише, що зараз у Штатах такий режим очікування. Сполучені Штати не даватимуть згоди на удари по території Росії, поки Володимир Зеленський не представить Байдену план перемоги. На вашу думку, чи реально щось зміниться після цієї зустрічі і представлення плану? Ну, мені здається, що питання з використанням далекобійної зброї в глиб території Російської Федерації, воно буде вирішуватись вже найближчим часом. Воно, мені здається, більшою мірою вже вирішене, бо просто буде презентовано під час Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Але, тим не менш, це може бути як фінальним акордом для публічного обґрунтування такого рішення. Тому що більшою мірою, ну, знову ж таки, поки що маємо тільки якісь витоки, інсайди, жодних офіційних заяв з цього приводу, які б нам дали ясність, тому можемо собі тільки так пробувати аналітичним шляхом дійти до певних висновків, що рішення більшою мірою ухвалене, але потрібна достатньо серйозна аргументація для того, щоб продати його публічно. І, можливо, дійсно цей план стане таким фінальним акордом, але враховуючи те, що підготовча робота відбувалася і відбувається достатньо серйозно, і ці візити в Штати там наших представників і в зворотню сторону представників США і Великобританії, вони не просто були візитами ввічливості, це однозначно. Тобто була вже проведена досить серйозна робота. Я думаю, що ці питання вже обговорювалися.
Ну от якщо більше про ці візити, так на тижні, що минає, багато було приїздів світових політиків, очільників держав і на Кримську платформу, і не тільки. І ви згадали і Блінкіна, і Лемі, які приїжджали. Що вони, на вашу думку, все-таки більшою мірою привозили Зеленському, і що потім передавали там Байдену, Стармеру? Знову ж таки, якщо ми говоримо про підготовку завдання далекобійних ударів, це, мабуть, ключове питання було, про яке ми вже давно говорили з нашими союзниками. Тобто це історія, яка не з'явилася раптово. Політичний дискурс – це взагалі така штука, яка змінюється досить повільно. І те, до якої точки зараз ми дійшли в обговоренні тієї ж далекобійної зброї, на це нам знадобилось десь близько півроку, щоб провернути вікно можливостей до того, щоб ми говорили вже про отримання дозволу. І я гадаю, що от тут дуже багато моментів буде саме, і було під час обговорення, з обговоренням усіх можливих нюансів і ризиків. Адже то ми там возили, показували мапу, де ми будемо точно по яким об'єктам завдавати, то обговорення якихось додаткових ще алгоритмів, тому що знову ж таки, там, де наші партнери не можуть повністю контролювати використання своєї зброї, вони мають принаймні розуміти алгоритми її використання від і до. Вони не можуть сказати, що завдаваєте там ударів на 600 кілометрів, там на 300, неважливо наскільки, їм потрібне розуміння, а от в якому випадку використовуєте, а чи не потрапить наша ракета там, наприклад, в якусь багатоповерхівку в Білгороді і так далі. Я думаю, що багато таких нюансів були проговорені, і в тому числі, враховуючи знову ж таки, що це не просто там якісь чиновники, це там держсекретар і міністр закордонних справ приїздили. Тобто це люди, які, по-перше, в контексті, глибоко в контексті зовнішньополітичному, які розуміють плюс-мінус, які є настрої не тільки в їхніх країнах, а й у інших наших партнерів. Я думаю, що вони також свій вклад зробили у формування фінальної версії цього плану перемоги України, тому що очевидно, що він же не зараз почне писатись, щоб його дописати до кінця вересня до Генасамблеї, а він зараз має вже бути на фінальній стадії і туди мають вноситись виключно вже якісь там мінорні доповнення і правки. І на тлі цих всіх обговорень, цих закликів, ось ми бачимо заклик 5 колишніх міністрів оборони в Британії і екс-прем'єр Борис Джонсон закликали Кіра Стармера дозволити Україні використовувати Storm Shadow. Там описали, чому все це затягування дуже згубно позначається на Україні. І на тлі цього всього ми чуємо з Росії цілий ланцюг заяв про застосування начебто ядерної зброї. Як ви оцінюєте ці старання офіційних російських осіб пропаганди, чи вдається їм залякати і вселити лідерам ЄС і Сполучених Штатів цей страх ескалації ще дальшої? На жаль, це досі дійсно працює. І пригадаємо дебати Камали Гарріс і Дональда Трампа. Він цьому приділив також окрему увагу, що сказав, давайте не будемо забувати про фактор ядерної зброї Російської Федерації. І коли він це говорить, публічно говорить це під час президентських дебатів, звісно, це впливає на настрої тих же американців, звичайних американців, виборців Дональда Трампа, великого бізнесу, який також Трампа може підтримувати, таких людей, як Ілон Маск, наприклад, які можуть в собі розвивати панічні настрої і їх масштабувати і так далі. Це є свідченням того, що це працює. Ніхто не хоче дійти до того етапу ескалації, щоб розпочався ядерний конфлікт. На жаль, вони розцінюють його серйозно. Подивіться на позицію Олафа Шольца. Очевидно, що він досить серйозно накручений взагалі з будь-яких питань. Буквально колись сьогодні чи вчора він сказав про те, що які б рішення там інші партнери не приймали стосовно використання далекобійної зброї вглиб Російської Федерації, рішення Німеччини залишається незмінним. Вони цього не дозволяють. Це пояснюється страхом, а не там передвиборчим станом.
Та більшою мірою так. Ну дивіться, в Німеччині ж не постійно передвиборчий стан, але позиція, яку ми бачимо, по Таурусам вона тягнеться вже дуже давно. Ми навіть їх ще не отримали. А в принципі, розмова про те, що якщо її отримаємо, проти Російської Федерації використовувати не зможемо. Ми вже це розуміємо. Ну я маю на увазі саме по території Російської Федерації. Ви згадали дебати Гарріс і Трампа. Зараз у мережах в українських телеграм-каналах ширяться такі знімки політичної реклами, нової вже після дебатів, запущеної у Штатах, де Камала Харріс не лише згадує Україну, але й активно протиставляє свою позицію, позиції Трампа. Ось там він каже: мені дійсно байдуже, що відбувається в Україні, але Камалі Харріс не байдуже. І українські журналісти припускають, що це... Ну, сталося після того, як аналітики в Америці подивилися на результати дебатів, подивилися, що там хвилює, врахували настрої виборців і, ну, змінили кампанію, змінили підходи і політику щодо України у передвиборчій цій кампанії. Чи погоджуєтеся ви з цим? Так, частка впливу питання України, вона дійсно зросла останнім часом. Не забуваємо про Курську операцію, вона однозначно привернула увагу до України. Також новий сплеск розмов про можливе мирне врегулювання, можливе чи неможливе, потім про дозволи застосовувати далекобійну зброю вглиб території Російської Федерації. Це все актуалізує питання України, вона стає... Ну, не повертається, звісно, на перші шпальти, але тим не менш стає питанням досить такого активного політичного дискурсу, і тому це потрібно враховувати. Плюс це те, що коли опонент бачить слабку позицію, він починає бити в першу чергу по ній. Питання України – це слабка позиція Трампа, тому що ті його розмови про... закінчити війну за 24 години, вони виглядають нереалістичними. Ті позиції, які висловив Джей Ді Венс, вони також виглядають нереалістичними. Камала Харріс в цьому питанні намагається бути прагматичною, намагається висловлювати реалістичну позицію. Принаймні, давайте так, намагається її висловлювати. Не факт, що в неї позиція дійсно реалістична. Плюс також є важливим питання, саме в якому контексті вони війну в Україні презентують. Тому що якщо ми повернемось до тих же дебатів, там було декілька важливих тез, оскільки варто розуміти, що Камала дуже активно готувалась до цих дебатів, там майже кожен її вислів був відточений, відрепетирований. Говорилось про Україну в контексті загальної безпеки НАТО, що дуже важливо, і лідерської ролі Сполучених Штатів Америки, яку вони можуть втратити. І також, коли вона говорила про Україну, вона казала так, що якщо Путін захопить Україну, він буде йти далі. Далі буде, от, наприклад, Польща. А у нас в Пенсильванії, до речі, величезна кількість поляків, величезна діаспора. От і вона говорила Дональду Трампу, що ви хочете сказати з цього приводу. А Пенсильванія – це штат, який... Ну, трошки так коливається, і там 19 виборщиків, і це є важливий момент. Тобто тут також в контексті того, як це можна запакувати в передвиборчі меседжі, це потрібно також через цю призму розглядати. Ви сказали, що ось Камала Харріс дуже ретельно готувалася, дуже там відточувала всі свої заяви, всі свої слова. CNN пише, що, ну, віддає перемогу у цих дебатах Харріс, і не тільки CNN. На вашу думку, чи вдасться їй утримати цей успіх? Ну, поки що її кампанія близька до ідеальної, якщо ми говоримо саме про кампанію. Камала поводиться як кандидат дуже якісно. Важко сказати досі, якою президенткою вона буде, тому що, ну, на посаді віце-президентки вона не проявила себе вражаюче, скажімо так. Ті зони відповідальності, які були на ній, там, враховуючи ту ж міграційну кризу, успішними назвати досить складно. Але кампанія в неї дійсно дуже якісна, і те, як вони рухаються по експоненті, після дебатів одразу була заява Тейлор Свіфт, яка також дуже сильно
підсилить її. Там тільки за пару днів після розміщення її допису понад 400 тисяч осіб зареєструвались на вибори, молодих американців. Зрозуміло, що вони підуть і проголосують за Камалу Гарріс. І це тільки тих, хто перейшов там по її посиланню, яке вона у себе розмістила в Інстаграмі, і зареєструвався. Це те, що буде мати вплив і на довготривалу перспективу. Поки що вони активно працюють над своїми слабкими зонами. Камалі закидали багато про економіку, про те, що в неї занадто ліві ініціативи, що от її батько марксист дуже сильно на неї повпливав. Вона зараз намагається змінювати позицію, і на цьому її підловили на дебатах, до речі. Вона там викрутилась тим, що я не зміну там, і головне, що я не змінюю цінності, а деякі мої рішення там можуть змінюватися там і про збільшення видобутку нафти, про видобуток скрапленого газу шляхом гідророзриву і так далі. Це те, що вона раніше виключала абсолютно, а зараз ставиться до цього більш прийнятно. І це може підкупити нових виборців. Також, що стосується міграційної кризи, вона сама з родини мігрантів. Це розуміємо, так, що певною мірою така досить складна для неї тема. Але вона також зайшла з правильного боку, сказала, що ми там з боку того, що будемо боротися з організованою міжнародною злочинністю, торговлею людьми, наркотрафіком, збільшимо кількість прикордонників, тобто нові робочі місця в прикордонних містах, в прикордонних штатах. Це те, що може їх зацікавити, збільшити фінансування прикордонних служб. Тобто вона зайшла з досить непоганої сторони. Тому можна сказати, що поки що якихось серйозних зауваги до її кампанії в мене, принаймні, з такої, знаєте, технологічної точки зору немає. Ви згадали про Тейлор Свіфт, про підтримку нею Камали Харріс, і що це дуже підсилить її. А кого підсилить заява Папи Римського? Він теж висловився про вибори в Штатах і закликав голосувати за менше зло. Ви зрозуміли, на чию користь схиляється він? І чи дослухаються у Штатах католики до його думки, наскільки вона є вагомою? Це може стати певною проблемою, безумовно. Папа грає на користь Російської Федерації. На жаль, не варто забувати, що його кращий друг – це, вилетіло прізвище з голови, кардинал, ну, російський кардинал, шановні слухачі і глядачі на Ютубі, можете загуглити, вилетіло з голови прізвище. Ось, вони дуже тісно спілкуються кожного дня, там п'ють каву, кагор, не знаю, і той сильно впливає на розуміння папою міжнародної обстановки, на розуміння російсько-української війни. Ми пам'ятаємо ці вислови, здавалось би, ну, Дар'я Дугіна, що це така велика подія, але він там приділив цьому окремий виступ і так далі, і взагалі його висловлювання важко назвати проукраїнськими. І от в цьому контексті я б невідривно це розглядав саме якраз через призму російського впливу. Я думаю, що тут він також присутній. Католики здебільшого в Сполучених Штатах Америки – це саме мігранти, які приїхали. І тут може трапитись накладка. Тут, знову ж таки, незрозуміло до кінця, кого він там називає повністю меншим злом, але через вплив на католицьких мігрантів, на латиноамериканців, які в Штатах проживають, це насправді може для прозорості, для чесності, для рівності виборів в Сполучених Штатах Америки стати проблемою. І було б цікаво побачити, знаєте, справу в Конгресі про вплив Ватикану на вибори в Сполучених Штатах Америки, як колись була справа про вплив Російської Федерації. Я б за цим серіалом із задоволенням поспостерігав би. Про вплив Російської Федерації теж говорили. Ентоні Блінкен сказав, що розвідка США встановила, що фінансований урядом Росії телеканал Russia Today, ну, він фактично займається пропагандою і операціями розвідки Росії і втручається безпосередньо у все, що дотичне, недотичне до Росії в Штатах. Мені така заява нагадує анекдоти в стилі: британські вчені відкрили двері.
Те, що Russia Today є пропагандистським інструментом Російської Федерації. Ух ти ж, яка новина. Дійсно, хто б міг подумати? Те, що вони впустили цей момент, коли Russia Today фінансувала цю організацію Tenet, така спілка блогерів американщини політичних, які виступали, ну, які там виступали проти України, критикували допомогу Україні і так далі. І як взагалі вони змогли допустити, щоб такі фінансові операції залишилися непоміченими, спецслужби не відстежували там, ну, величезне недопрацювання. Російська Федерація, на жаль, в цьому плані працює дуже якісно. Я моніторю там соцмережі, дивлюсь, як працюють російські ботоферми. І, на жаль, на один випадок із, знаєте, це немає сечі терпіти, ці пекальні борошна припадає 9 нормально прописаних скриптів, які працюють. І в Штатах після виборів 16-го року так і не навчились цьому протистояти, так і не навчились цим боротись. І це величезна проблема. Плюс та ж заява Путіна про Камалу, це також варто розцінювати як технологічний крок. Це точно не те, що він вигадав сам, тому що навіть просто з побудови того, виходячи з контексту того, що він сказав, потрібно розуміти, що відбувається там в Штатах, потрібно розуміти там і певні меми, політичні обговорення там в різних твіттерах і так далі. Очевидно, що це була заготовка від його політтехнологів, і вона була досить якісною. Тобто Росія застосовує комплексний підхід впливу на вибори в Сполучених Штатах Америки. В тому числі я маю здогадку, що і позиція Ватикану також не в останню чергу спровокована Російською Федерацією. І Штати дуже повільно на це реагують і повною мірою не справляються з цією загрозою. А що у Європі? Ось ми бачили вчора новини про Італію, про те, що там майже в кожному місці розвішали білборди. Росія нам не ворог, мовляв, треба припинити військову підтримку України. Що з цим? Чи можна з цим щось зробити, вдіяти? Ось у нас новий є міністр інформаційної політики, дипломат Микола Точицький. Чи можна якось сподіватися, що будуть нові підходи, нова стратегія, нові дії? Я сподіваюся, що буде стратегія, тому що, щоб говорити про нову стратегію, треба, щоб була стара стратегія. У нас стратегії державної інформаційного протистояння Російської Федерації не було. Можливо, вона, знаєте, десь в якомусь файлику в папочці лежала, затверджена з печаткою, з підписом, але вона не працювала. Якщо на першому етапі повномасштабної війни ми перемагали Російську Федерацію в інформаційному полі, тому що всі українці були єдиною інформаційною армією, то зараз ми катастрофічно програємо це поле бою, тому що Росії більше грошей, більше ресурсів людських, і головне, у них є стратегія. Ми зараз виглядаємо як, як знаєте, коли корабель починає підтоплювати, і ми там скотчем ці дирки намагаємось закрити. Є сподівання на те, що громадянське суспільство десь там своєю адвокацією вирішить якісь питання за державу, або якась окремі очільники держави будуть там напряму на щось впливати. Тому там десь дипломатія як така не настільки потужно працює, як могла б це робити. І в інформаційному плані, знову ж, цей фільм «Русські на війні», оці плакати, якісь виставки про відбудову Маріуполя. Потрібно це все згадувати. Таких кейсів було дуже багато, тому що у нас, здебільшого, наша інформаційна пропаганда, вона держава якось скинула з себе цей обов'язок на громадянське суспільство, на якихось активістів, на блогерів, не знаю. А якоїсь державної стратегії, як внутрішньої контрпропаганди в Україні, так і зовнішньої там в Європі, немає. Лобіювання наших інтересів в Сполучених Штатах Америки, я кричу про це, що ми в цьому недопрацьовуємо катастрофічно, злочинно недопрацьовуємо. Коли Російська Федерація через Новінського замовляє лобіювання інтересів Російської Православної Церкви в Україні легально, ось по документам, все, вони купили цю послугу, і американські лобісти ходять і розповідають, що в Україні тут забороняють християнську релігію. Коли Дональд Трамп під час своєї промови згадує, що Віктор Орбан –
це великий лідер, визначна особистість, взагалі там людина, з якої варто брати приклад і так далі. І як наслідок того, що лобісти Орбана, там Трампа обхожували вже останні роки півтора, незрозуміло за чиї кошти. За кошти Орбана, за кошти Російської Федерації. Але тут питання до України. Невже у нас немає тих там кілька мільйонів доларів? Ну, давайте так, вони є. Вони є. Краще б витрачати їх не на мережі телеграм-каналів, а на те, щоб лобіювати наші інтереси в Сполучених Штатах Америки. Ось вам приклади того, що ці інструменти працюють. Чому у нас їх не використовують? Тому є сподівання, що новий міністр, згадаю, що він саме в умовах війни в першу чергу не міністр просто культури, а міністр культури і інформаційної політики, інформаційної стратегії, не знаю, міністр пропаганди, назвіть, називайте як це хочете, але це зараз одна з насправді з найбільш відповідальних посад в Україні. І я дуже сподіваюся, що ми побачимо якісь серйозні зміни. Ну, поки що, принаймні, заяв таких про цю стратегію не було. Будемо моніторити. Я дякую вам. Хотіли ще поговорити про проросійську риторику в Грузії, але це вже на наступний раз відкладемо. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, був разом з нами. Йдемо на новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.